ми завжди займаємося і вдома, і тут. А це місце їй дуже сподобалося. Просимаємося і в білий шалаш йдемо. Раїса Михайлівна, переселенка із Сєвєродонецька. Жінка розповідає, привела внучку Варвару в ігрову точку спільно. Відвідують простір, бо дівчинка в садочок ще не ходить. Іграшок додається. Кожного разу нові іграшки, нові заняття. 150 дітей щодня відвідують дитячу точку спільно. Граються тут безкоштовно. Облаштували простір за гроші міжнародної благодійної організації ЮНІСЕФ, розповідає її волонтерка Надія Шелестюк. Каже, з якою метою створили ігрову зону. Для діток, щоб вони могли у зв'язку з нашою ситуацією в країні розвантажитись, переключитися, щоб вони проживали справжнє дитинство, відвикали від цих гаджетів. А соціум, він все-таки робить своє діло. Син хмельничанина Дмитра Сашко садочок ще не відвідує. Чоловік говорить, хлопчик тут спілкується з однолітками. Ми тут недалеко живемо і просто тут гуляємо кожен день. Побачили, зайшли. Цікаво дитині. Конструктор складає, з другими дітьми грається. Надія Шелестюк каже, діти повинні бути тут з батьками. Для наймолодших є, зокрема, іграшки, зона для малювання, сповивальний столик. Для старших – настільні ігри. Ми тільки це все облаштовуємо, запускаємо цей процес, налагоджуємо. Ми будемо співпрацювати з багатьма, так само, можливо, організаціями, які будуть приходити, надавати якісь, скажімо так, розвиваючі заняття, якісь корисні розповіді. За словами Надії Шелестюк, така дитяча точка спільно на Хмельниччині єдина. Є вона в інших містах України. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.